Навчальні заклади Закарпаття за підтримки фонду «Освіта» нещодавно розпочали проект зі збору макулатури, аби в майбутньому монетизувати її на потреби 128-ї окремої штурмової бригади. Ми прийняли рішення на засіданні нашого управління фонду, щоб далі, чим поменше, мабуть, збирати грошей, тому що людям тепер гроші потрібні і на проживання, так? Іде велика інфляція, і ми вважаємо, що треба спочатку повиносити все сміття, і це сміття перетворити у зброю. Перетворити в зброю, закупити, мабуть, безпілотники, закупити все, що ще можна, або одяг на зиму нашим воїнам. Ми знаходимося сьогодні в Грондівському закладі освіти, де розпочинаємо збір і вивіз макулатури до пункту прийому. Гроші будуть перераховані на фонд, і після акумуляції цих коштів ми їх перерахуємо всі на рахунок 128-ї окремої бригади. Збирається макулатура, збирається у більшості навчальних закладів всієї нашої Закарпатської області. Ідея проекту давно висіла в повітрі, адже за роки роботи шкіл у стінах бібліотек зібралося багато матеріалів, які вже давно ніхто не читає, більша частина з яких містить в собі радянську пропаганду. І минулого тижня ми організували таку нашу шкільну акцію «Збери макулатуру, допоможи ЗСУ». Діти активно долучилися до неї, всі відрадно так з радістю приносили макулатуру, яка є вдома, зошити, різні журнали, картони з магазинів. Також, в свою чергу, ми із бібліотечного фонду всю літературу на російській мові і застарілу, яка нам тепер уже не потрібно використовуватися, ми її дали для Збройних сил України. Після запуску акції діти та інші жителі краю почали приносити старі журнали, зошити та книги, переважно з радянськими наративами. Разом із Закарпатською обласною благодійною організацією «Освіта» ми беремо участь у місячнику по збору макулатури російської літератури на підтримку наших воїнів, захисниць і захисник України, щоб ближче наблизити нашу перемогу. Наші учні, батьки, щира їм подяка за те, що активно взяли участь у даній благодійній акції. Понад 450 учнів принесли макулатуру, щоб прикласти, приблизити той день. І я впевнена, що це лише маленька крапелька у справі, яку розпочинаємо і будемо продовжувати. Для маленьких школярів збір макулатури згодом переріс у цікаву гру, в якій класи змагалися між собою, намагаючись зібрати якнайбільше вторинного волокна. Дирекція шкіл підтримала цю ініціативу, подарувавши дітям можливість отримати похвальні грамоти в випадку перемоги. Учні з радістю прийшли додому, оголосили це батькам, почали збирати різні такі стару літературу, домашню, зошити свої з минулих років і приносили з радістю. Навіть виникло таке змагання між класами, хто більше збере макулатуру. Також ми визначили кращі класи, і кращі класи отримають грамоти та призи. Наші учні надзвичайно багато змагалися, хто скільки збере, ходили по магазинах, збирали різну макулатуру, і це надзвичайно виглядало згуртовано. Вони проявили надзвичайні свої дружні здібності. Це, як ніколи, показує нашу країну з кращого боку. Організатори вдячні всім небайдужим людям за співпрацю, адже кожен у час війни має допомагати, хто чим може, щоб спільними зусиллями здобути омріяну перемогу.